Шановні вчителі, з нагоди вашого професійного свята хочу привітати вас, побажати вам здоров'я, побажати вам впевненості у завтрашньому дні, вдячних учнів і нарешті таких потрібних нам високих зарплат. Хочу почати з того, що в моєму житті школа відіграє особливе значення, оскільки я сам працюю вчителем. Чудово знаю і розумію ваші проблеми. Тим не менше, залишаюсь на цій професії, оскільки вона мені приносить колосальне задоволення. Це дуже класно працювати з учнями, які тебе розуміють з півслова. Це дуже класно чути підтримку педагогічного колективу. І це дуже добре знати, що ти виховуєш покоління, яке буде будувати твою державу, твою країну. Окремі слова подяки хочу сказати вчителям, з якими мені доводилось працювати. Це вчителі Гологірської ЗОШ, вчителі Школи Радості, вчителі Словіцької ЗОШ, вчителі Новосілківської ЗОШ, вчителі Плугівської ЗОШ, а також вчителі другої школи. Щиро вдячний за досвід, який мені вдалося отримати у цих школах. Також хочу подякувати своєму педагогічному колективу Скворівської ЗОШ. Це великий досвід і це велике щастя мати нагоду працювати в такому дружньому колективі, як наш. Окремо хочу звернутися до учнів. Бережіть своїх вчителів. Пам'ятайте, що для вас вони хочуть тільки найкраще. Шануйте їх. Можливо, вам теж доведеться колись обрати фах вчителя. Фах, який зробить з вас не просто людину, а людину, яка вкладе своє життя в душі, в серця майбутніх поколінь.